закарпатці тішать своєю небайдужістю до подій, які відбуваються в країні. Містяни мобілізувалися і на підтримку Євромайдану за лічені дні пожертвували кругленьку суму. Скільки саме і на що витрачають ці кошти активісти, дізнавались наші кореспонденти. Понад 800 тисяч гривень. Таку суму вдалося зібрати за останні 4 дні в Івано-Франківську. Ці кошти будуть використані на потреби місцевого Майдану. Зокрема, на укріплення барикад та організацію відправки добровольців до Києва. Найбільша стаття витрат в нашому штабі національного спротиву йде на відправлення людей до столиці, так як зараз ви прекрасно розумієте, що ми тут робимо велику справу, але все одно підтримка в Києві повинна бути дуже сильна. Велика частина коштів йде на господарські видатки, тобто навіть, щоб закупити ці мішки, бочки і багато чого іншого, потрібно було значні витрати кошти. Якщо частина медичних препаратів закуповується, то на харчі витрат майже немає. Запасів їжі тут вдосталь, стверджують у штабі. Харчі переважно більшість приносять люди, підприємці, небайдужі громадяни нашого міста, які розуміють, яка складна зараз ситуація, і допомагають самі. Якщо дійсно за декілька днів революція закінчиться, то я думаю, що буде зібрана нарада штабу національного спротиву, де буде прийнято рішення, куди подальшому витратити ці кошти. Блокади біля Івано-Франківської обласної державної адміністрації щодня лише укріплюються. Скільки часу стоятимуть мітингувальники біля адмінбудівлі, невідомо. Вони кажуть, усе залежатиме від того, коли саме влада виконає всі вимоги народу.